присвоєно звання. Акціонерного товариства «Суми Обленерго». Господарства філії акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Луганськгаз». Чорнату для людей похилого віку та інвалідів «Київська область». Нагороджена присвоєно почесне звання Чернігівська область. Толяку Геннадію Васильовичу, підполковнику, посмертно. Збережемо, бо у нас є такі громадяни. Збережемо, бо у нас така єдність країни. Хочу подякувати вам за те, що у нас є...